Кримська ТВ працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький. Та Алла Єсіна, доброго дня. Сьогодні відбулася чергова сесія Одеської міської ради. Вона була, як завжди, дуже цікава, дуже тиха і, ну я не знаю, така, знаєте, якщо можна сказати, що на, що на цій сесії вирішилася мільярдна доля, так воно і було. Про сесію продовжуємо говорити в рамках вечірньої студії. До нас долучилася Оксана Гончарук, депутат Одеської міської ради. Пані Оксано, вітаю вас. Здравствуйте. Перш ніж почнемо розмову, нагадаю нашим телеглядачам, у нас відкриті лінії для голосування. Питаємо вас сьогодні з наступного приводу. Мільярд, який взяла мерія, три варіанти відповідей. Дуже потрібен місту, можна і без нього, розкрадуть до копійки. Ну і давайте почнемо з сюжету, який підготували наші кореспонденти, потім перейдемо до обговорення. Прошу вивести на екрани. Початок сесії Одеської міської ради ознаменувався традиційними мітингами перед будівлею мерії. Тут пройшло відразу кілька акцій протесту. Частина мітингарів виступала проти забудови Гагарінського плато і санаторію «Червоні зорі». Мешканці висоток Гагарін-Плаза борються з появою біля їх вікон величезних промислових кондиціонерів нового торгового центру. Крім того, нагадати про себе прийшли ошукані інвестори житлового комплексу на вулиці Мечникова. Здесь есть ребята, которые против того, чтобы «Красные зори» отдавали, «Молдову» отдавали. Люди, которые хотят отстоять летний театр, пишут, что вот это только волнует жителей Гагаринского плато. Нет, абсолютно не только жители Гагаринского плато. Просто там людей уже просто настолько ситуация замучила, что просто эти все стройки как кость в горле. Одні з ключових питань, які розглядали депутати в самій сесійній залі – кредит на мільярд гривень, виділення чергової дотації тепловикам і будинок Русова, який Верховний суд нібито повернув Руслану Тарпану. Директор юридичного департаменту Інна Поповська підтвердила, що таке рішення дійсно є, проте в повному обсязі ще не опубліковано, а тому поки немає можливості з ним ознайомитись. До того ж, за словами чиновниці, жодних негативних наслідків для громади міста бути не може. Одеська міська рада має забезпечувати збереження цієї пам'ятки, проведення усіх необхідних реставраційних робіт, які необхідні для того, щоб відновити цю будівлю. З приводу тих витрат, які необхідно буде провести щодо внутрішніх робіт, то ми розглядаємо питання з приводу пред'явлення позовів до тих власників квартир, які поряд з Одеською міською радою є власниками приміщень, для відшкодування до місцевого бюджету тих витрат, які будуть проведені щодо внутрішніх робіт. Також депутати міськради дали згоду на новий кредит в Укргазбанку. Кошти поділять між трьома муніципальними департаментами – міського господарства, управлінням капітального будівництва та дорожнього господарства. За 300 мільйонів планують відреставрувати будинки в історичній частині міста. 200 мільйонів направлять на капітальний ремонт узвозу Маринеско, вулиці Софіївської і Новощипного ряду. Крім того, чиновники запланували ремонт одного корпусу інфекційної лікарні та будівництво нової школи. 180 мільйонів гривень піде на заміну та модернізацію майже 200 ліфтів. Перевагами запозичення пропонуємо проекту рішення. Саме є те, що запозичення пропонується у вигляді кредитної лінії, тобто також, як і було попереднє запозичення. Це перше. Також перевагою є те, що знову ж таки, як і попереднє запозичення, відсутність майнового або якогось іншого забезпечення. Що стосується опалювального сезону, то він, за словами чиновників і депутатів, почнеться вчасно. Директор комунального підприємства теплопостачання міста Одеси Іван Донченко відмітив, що на сьогоднішній день газ подано в усі міські котельні, готується запуск Одеської ТЕЦ. Також він повідомив, що підприємство отримало додаткові договори з новими цінами на газ. Незважаючи на складний фінансовий стан, підприємство успішно розпочало опалювальний сезон. На цей час подано природний газ на всі котельні комунального підприємства. Ми отримали додаткові угоди до договорів на постачання природного газу від НАК «Нафтогаз України» з новою ціною, яку затверджено постановою Кабінету міністрів. Крім того, депутати міської ради підтримали проект рішення про подорожчання вартості житла для співробітників комунальних підприємств Одеської міськради. Йдеться про програму «Доступне житло» на 2017-2019 роки, яку для власних співробітників реалізує мерія. Працівники комунальних підприємств та виконавчих органів отримують можливість купити квартиру, внісши 20% стартового внеску. І отримавши кредит, 30% оплачує місто. У
Пані Оксано, ще раз дякую за те, що прийшли сьогодні до нас у студію. І перше запитання, як голосували ви, за підтримку цього кредиту чи ні? Да, я голосовала за, и также я поддерживала этот вопрос на комиссии, на бюджетной, на которой мы очень подробно со всех сторон рассмотрели данный вопрос. Поясніть там вашу позицію і так само донесіть до нас деталі, тому що мало зрозуміло, на що ми беремо такий кредит знову. Данный вопрос состоит из двух частей. Это первое – это возможности бюджета взять такую сумму кредита и под такую процентную ставку. То есть сегодня голосовалось два вопроса. Первое – привлечение данных средств миллиарда под данную процентную ставку. И также мы вносили изменения в бюджет города на 2018 год, в котором указывали направление, куда мы собираемся расходовать эти средства. Если рассмотреть вот в таком разрезе эти вопросы, то был подробно представлен расчет департамента финансов, то есть есть очень четкие законодательное регулирование, размер долга, нагрузки на бюджет долговой и так далее. Мы это все подробно рассмотрели, то есть наш бюджет, наши показатели бюджета позволяют нам привлечь такой кредит, и это еще подтверждается то, что Министерство финансов также согласовало нам этот вопрос. То есть все цифры говорят о том, что мы спокойно, не ущемляя никаких программ, те, которые работают в городе, никаких направлений средств, мы можем взять этот кредит. Второй вопрос, вот я хотела сказать, что хочу сакцентировать внимание, что мы этот кредит берем на капитальные расходы. Мы не берем на погашение, там, на выплату зарплаты, на разницу в тарифах и так далее. Мы берем на инфраструктурные проекты. Это вы сказали в своем сюжете, это лифты, это дороги, это замена труб, это фасады и замена дорожного покрытия. То есть это капитальные расходы. Процентная ставка, которая указана до 22,5%. Мы тоже очень жарко дискутировали по этому вопросу. И также сегодня директор, мы задавали этот вопрос на комиссии, и также сегодня на сессии директор департамента финансов Бедрега озвучила этот вопрос, что рост, вот она приводила такой пример, и также каждый может зайти в интернет и посмотреть эту статистику. Рост цен на строительные работы, если сравнивать 2017 и 2018 год, 120%. То есть, если грубо так, ну, вообще очень грубо взять, да, то те 22%, которые мы будем платить по кредиту, они съедятся инфляцией. То есть, фактически, сделав работы сейчас и пользуясь новыми лифтами и уже новыми трубами и всеми теми направлениями, которые мы собираемся сделать, любуясь новыми, мы очень надеемся, отремонтированными фасадами, мы зафиксируем эти расходы на уровне цен 2019-го. То есть если бы мы эти работы делали в 2020, 2021, 2022 году, растянули на 5 лет, то мы бы заплатили на 20, на 40, на 60% больше. Пані Оксано, якщо брати за приклад, який наводила ваша колега з депутатським корпусом Світлана Осауленко, що це наче родина, яка зібралася, обговорила і вирішила взяти кредитні кошти. Я не знаю родин, які б взяли кредит під 22,5%. Ну, я... Это пример Осауленко. Я думаю, что она такой пример привела, знает такие родины, но сравнивать все-таки бюджет с родиною – это не совсем корректно, потому что… Адже це наші… Але ж в бюджеті мої гроші, Олександр Григорович, ваші гроші. Давай повернемося до родинних відносин у нашому місті. Мені здається, що це дуже важливе питання. До нас приєднався ще один член нашої родини. Це наш… якийсь дуже дальній, але ж… Депутат Донецької міської ради Андрій Кисловський. Андрій, доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть громче, щоб я слышав. Дуже радий вас чути. Будь ласка, скажіть, як ви сьогодні голосували по двом питанням? Перше – це питання бюджету. Бюджетне питання – це отримання кредитного траншу мільярд гривень. І інше питання – це
виділення земельного наділу у отраді? Ну, я поддержал оба решения, потому что первое решение было протяжительно необходимо для поддержания, обеспечения котелен газов города, потому что сегодня такие сложности, которые решает городская власть, это сложности, которые имеет случай сталкиваться каждый исполнитель власти каждого города, и кредитные заемы – это регулярная составляющая нашей жизни. Мы эти кредиты отдаем. Процент абсолютно нормальный. 22,5%? Да, это коммерческий процент. Ну, меньше 20% я не слышал. Пан Андрію, а ви взяли для своєї родини чи для свого бізнесу кредит під 22,5%? Да, ми беремо кредит 21,5% для нашого біопарку. Ну і друге питання було з приводу ділянки Отрада. Да, слушаю вас. Друге питання було з приводу ділянки на пляжі Отрада. Да, я понял. Я тоже его поддержал. Я считаю, что за то время, сколько там существует здания, сооружения, которые куплены были, конечно, за копейки, но куплены все-таки были с торгов, и земля была в их собственности, в практическом использовании. Там было все ограждено забором, туда никто не ходил. В это время мы могли бы получить бюджет там достаточно кругленькую сумму и использовать их на какие-то средства, на погашение того же кредита. Я считаю, что по поводу продажи можно было бы подумать землю в таких местах. Ну, арендная плата должна взиматься и идти в бюджет города. Это обязательно. Тобто до сьогоднішнього рішення та компанія, яка знаходилася на цій ділянці, вона там знаходилася незаконно. Я правильно вас розумію? Ні, неправильно. Вона знаходилася там абсолютно законно. Просто землепользування було не оформлено. Согласно нашому земельному кодексу, землепользування має бути оформлено. Ну, якщо немає документів, то це незаконно. Вони мали документи на собственність. На нежилые помещения имели документы на, ну, фактически пользовались земельным участком. Очень много предприятий, особенно промышленных предприятий, имеют громадные гектары земли, и они не оформлены. Там находятся производственные склады на нашей городской земле, и они не платят ни земельного налога, ни арендной платы в бюджет. Фактически ничего не платят в бюджет. Поэтому я решение об передаче в аренду подобных земельных участков, любых земельных участков, я всегда поддерживаю. Вопрос продажи земельных участков, целесообразности продажи, конечно, он обсуждает. Пан Андрій, останнє питання. Якщо там буде щось будувати таке, це ж забудовна компанія отримала це право на благоустрій. Як ви будете чинити опір або якось відбирати це право оренди? Честно говоря, смотря что там будут строить. Если будут строить объект, который развивает туристическую инфраструктуру и служит для привлечения туристов в город, а также для наполнения бюджета города и поднятия рейтинга города, то я буду за это голосовать. Если будет там строиться коттеджный поселок, и будет продаваться там, я к примеру говорю, продаваться земля по кусочкам или тем собственникам, которые будут покупать это для какой-то соответствующей перепродажи или не будут жить, конечно, я это поддерживать не буду. Ну, это мое личное мнение, как бизнесмена, как депутата, как человека, который любит свой город. Почули вас, дякуємо за те, що долучилися до роботи Думського ТВ. Андрій Кисловський, депутат Одеської міської ради, був з нами телефоном. До речі, ваше ставлення до, як кажуть, родинного бюджету. Якщо ми всі разом розуміємо, що 22,5% – це доволі великі проценти, то чому ми не шукали якогось іншого кредитодавця, я не знаю? Хочу обратить внимание, вот вы помните, мы в 2017 году тоже принимали решение о получении кредита, у нас была ставка 17,5. Сегодня ставка у нас 22,5. И единственное, что произошло за это время, это то, что Национальный банк увеличил ставку рефинансирования. То есть при той ставке, которую мы брали в 2016, ставка рефинансирования была 13, а сегодня она 18. Эта ставка говорит о состоянии экономики. Это такой интегральный показатель, который как бы меряет температуру ожидания экономики, инфляции и так далее. То есть, и если говорить, вернусь к тому примеру, что я сказала, то есть рост цен и инфляция, это все отражает уровень этой процентной ставки. Поэтому
Да, хотелось бы как можно дешевле привлечь ресурсы. И хочу обратить внимание, что в данном заимствовании также у нас есть возможность досрочно погасить этот кредит. То есть если у нас будет... Без штрафных санкций, так. Мы так тоже это рассматривали. То есть если мы будем видеть, что эта цена... и найдем возможность где-то привлечь кредитные ресурсы дешевле, или у нас будут возможности бюджета, мы сможем погасить досрочно этот кредит. И вот вернемся к кредиту 2017 года, то есть сегодня уже то же самое, ну, вы приводили пример, таких ставок нет, а мы продолжаем по тому миллиарду 17,5% платить. То есть фактически мы платим ниже, чем ставка рефинансирования Нацбанка, и нам никто проценты не поднимает. Поэтому наша задача внимательно следить за этими вопросами. Мы будем постоянно этот вопрос поднимать на комиссии по бюджету. Также будем следить за тем, чтобы средства были направлены на те цели, которые действительно оговаривались, и чтобы это было за адекватную цену, але і ми отримали більшу услугу. Приклади кредитування, кредит банку Надра. Прикладом. Кредит банка Надра мы брали для погашения цены на газ. Вот именно мы брали на проедание. Вот я хочу вам вот немножко обратить внимание, что мы вот, если вернемся к семье, да, то мы берем, то есть у нас есть, например, 10 миллиардов, ну, на, не знаю, как на уровне семьи, 10 миллиардов всего бюджет, 2 миллиарда это бюджет развития. Да. То есть мы это можем купить, ну, на уровне семьи, купить машину, построить дом и так далее. И мы кредит возвращаем из этих 2 миллиардов. Мы ни в коем случае, наша семья с вами, Одесская, продолжает защищать всех незащищенных категорий населения, оказывать медицинские услуги. Все эти программы развиваются и согласно... Але ж на неприбуткову сферу мы взяли 1 миллиард під 22,5%. И это дуже такий потужный удар по бюджету. Мы его побачим десь через... місяців 8, я так вважаю. До нас приєднався ще один депутат Одеської міської ради. Це Олександр Захаров, фракція «Об'єднання "Самопоміч". Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Олександр, вітаю вас з закінченням чергової сесії Одеської міської ради. Будь ласка, скажіть, як ви б голосували за два таких індикативних питання, які дуже турбують всіх мешканців нашого міста? Я маю на увазі мільярдний кредит та відведення землі майже гектару на пляжі Отрада. Проти по обоїм питанням. А чому ви не підтримали кредит? Ви вважаєте, що він не потрібен нашому місту? Я вважаю, що він потрібен, але його треба як-то віддавати. Я всю життя проработав в бізнесі, і в мене в кредитах пройшла вся моя бізнес-життя. И я знаю, что такое отдать кредит, и надо их заработать сначала, а потом отдать. Его надо зарабатывать. 220 миллионов мы должны будем отдать в конце года следующего. А их надо заработать. С чего? Когда мы этот кредит мы расходуем на фактически на проедание, давайте так скажем. На латание дырок, на различного рода программы, которые из живых денег не приносят. Пане Олександре, у нас в студії ваша колега за депутатським корпусом Оксана Гончарук. Ось пані Оксана навпаки каже, що це якраз кредит не проїдання. Правильно я кажу, так, пані Оксана? Так, це кредит на цілі розвиття. Тобто ми міняємо 260 ліфтів. Ліфти – це розвиток? Це утримання балансового майна? Ні, ми міняємо, смотрите, у нас, ви знаєте цю проблему, в місті куча аварійних ліфтів. Ми повністю міняємо... Так це не розвиток, я перепрошую. Це доведення до ладу. Ні, це не текучі розходи, це розходи капітального характеру. Але ж не розвиток. Якщо ми міняємо, я зараз хочу сказати, якщо ми міняємо ліфт, то ми менше тратимо на ремонт, на содержання, це новий
новая система, которая будет меньше требовать текущих расходов на текущий ремонт. То есть как раз это расходы развития. Также замена тепломагистралей тоже это экономия, это потери, уменьшение потери воды, которую вы знаете, подогретая, которая проливается прямо в землю. И также экономия на теплоносители. Есть расчеты нашего теплоснабжения, что мы уже, учитывая прошлый кредит, они посчитали около 30 миллионов, мы уже сэкономим в этом году на вот эти потери, которые мы несли, имея старые трубы. Хвилинку, пану Также Олександре, ось ми посчитайте фасади, фасади, да? То есть как мы можем считать, почему отремонтированные фасады это не развитие? То есть если мы отремонтируем фасады, мы... Знаете, я б дуже не хотіла, щоб пам'ятки архітектури ремонтували, тому що їх можна виключно реставрувати, тому що вони втратять свій статус пам'яток архітектури. Я повернуся до пана Олександра, який зараз на лінії. Пане Олександре, чи згодний ви з тим, що це можна розглядати не як гроші, як ви кажете, для проїдання, адже за точку зору пані Оксані, да, це така майже прибуткова сфера. Категорично не согласен з цією аргументацією, тому що ремонтувати здання за счет кредита никак нельзя. За счет тела кредита, за счет денег собственных можно ремонтировать, но никак нельзя за счет кредита и еще 22% потом отдавать непонятно из чего. Если бы на эти деньги в Одессе бы поставили везде солнечные батареи и начали бы работать по зеленому тарифу, я бы проголосовал бы только за. Але ж там є такий пункт, як заміна труб, тобто це теж енергозберігаючі технології, по суті. Это не то. Вот солнечный зеленый тариф, он дает вам сразу 35-40% экономии, те, которые могут пойти у вас на погашение интереса банку. А чому ви вносили таку пропозицію? Я не давав, тому що кредит возник вот буквально 2-3 дні назад, начав розговор, і вчора Мінфін підтвердив виділення цього кредиту. Я, кстати, проти того, що взагалі Мінфін займається нам підтвердженням каких-то. Одеса свій город, свій бюджет. Чому нам должен Мінфін в Києві командувати, розрішати чи не розрішати брати кредит? Пане Олександре, якщо чесно, про кредит ми тільки в нашій студії вже майже місяць говоримо. Якщо не більше. Ну, я в вашій студії не був давно. Ми вас запрошуємо. Дякую. Да, почули вас. Дякую за те, що долучилися до роботи Думської ТВ. Олександр Захаров, депутат Одеської міської ради, був з нами телефоном. Так, це ж, бачите, я також не дуже розумію, де тут така прибутковість, адже ми не змінимо технологію цих труб, як вони були заплановані у 60-х роках минулого століття. Так вони і працюють по цій технології. Ми ніяким чином не торкаємося системи видобутку цих гігакалорій, які, як ви знаєте, 19-го століття все обладнання там знаходиться. Ми ніяким чином ефективність цієї системи не торкаємося. Ми дійсно латаємо діри, адже щоб воно якось пропрацювало. Де ж тут розвиток? Ми не латаємо дири, ми повністю міняємо теплотрасу і робимо капітальний ремонт, тобто повністю міняємо трубу. І нет утечки подогретої гарячої води. І також ці нові труби, у них менше теплопотерь. Но я хочу такой момент сказать, что вот, может быть, с точки зрения семьи, бизнеса и правильно, что мы должны в прибыльные направления вкладывать средства, но с точки зрения не задача бюджета зарабатывать средства. Да, мы, например, создаем коммунальные предприятия, которые должны быть прибыльные, но в бюджет мы привлекаем деньги, задача бюджета – оказывать качественную социальную услугу. То есть задача бюджета так рачительно расходовать бюджетные средства, чтобы изменить качество жизни, чтобы люди увидели, им стало комфортнее, то есть жить. Дорожное покрытие, лифты, то опять же мы возвращаемся к нашей всей инфраструктуре. Вот это наша задача. И говорить, что мы должны как-то зарабатывать, ну это не совсем правильно. А то, что мы там повесили какую-то долговую яму, я еще раз привожу цифры, то есть никакого риска, то есть есть прогнозируемый уровень инфляции, есть прогнозируемый уровень роста бюджета, есть все расчеты, есть анализ, что мы спокойно в
плановом порядке сможем погасить этот кредит. Можно ли было его не брать? Можно. И у меня такая же была дилемма, когда я получила информацию, что мы берем кредит очередной. У меня такая же тоже была реакция, а зачем нам, ну то есть это еще дополнительная нагрузка, дополнительная ответственность и так далее. Но получив все цифры, такая вот дилемма. Мы можем его не брать и не сделать то, что мы собираемся сделать, а делать это планово на протяжении 5 лет. А можем взять и действительно улучшить как-то ситуацию в городе и, извините, может, я неправильно выразила, капитальный ремонт, реставрация фасадов. Я надеюсь, что она будет сделана качественно и действительно привлечет туристов и будет развитие и малого бизнеса. Понимаете, посчитать это мы не можем. Вот как мы можем, если действительно больше приедет туристов, больше будет наших ресторанов, кафе і так далі, каких-то малих... Розвиток туристичної сфери, він необхідний. Тут да. Я з вами не сперечаюся в жодному разі. Ми оцінити це зараз як би не можемо, тому ну, сложно це посчитати. Вот по трубам не посчитали, ми требували на бюджетній комісії. У мене є розчет по економії, вот то, що я вам сказала, потерь води і теплоносителя, це вже є. Ну, я, пані Шнелло, я можу сказати, що серед наших телеглядачів, у нас є опитування, тільки 17% притримуються такої ж думки, що кредит потрібний, а 63% вважають, що його розкрадуть до копійки. Вот это, кстати, действительно задача и одесситов, и у нас как депутатов ответственность, которую мы не снимаем, нужно контролировать, нужно требовать отчет, нужно смотреть внимательно, как расходуются средства. Но это задача не только, куда расходуются средства кредита, а и в целом бюджета, понимаете? Эти проблемы, конечно, которые у нас есть, мы не можем говорить, что у нас все идеально, но нужно над этим вопросом работать. Это совсем другой вопрос. Но то, что говорит, что этот кредит какой-то риск для нашей финансовой системы городской, ми з всіх сторон розглянули. Давайте ще якийсь приклад. Сказали це кілька разів, то почули і цей раз ви також так же відповісти. Да. Почули вашу позицію. Дякуємо за те, що прийшли сьогодні до нас. Ну, а ми підводимо підсумки голосування. Нагадаю, звучало воно наступним чином. Мільярд, який взяла мерія, дуже потрібен місту 17%, можна і без нього 20%, розкрадуть до копійки 63%. Інформаційні підсумки цього дня підіб'є Ксенія Терзі. Прощаємося з вами до завтра. В 14.00 Думська ТВ, як завжди, почне свою роботу наживо. Залишайтеся з нами, буде цікаво.